люблять росіян та, можливо, навіть чекають. В одному з одеських закладів на третьому році війни після жахливих обстрілів Одеси досі лунає музика прихильників кремлівського режиму. Про це повідомив на своїй сторінці в Телеграм відомий громадський активіст з Одеси Дем'ян Ганул. Він опублікував відео, на якому відвідувачі закладу танцюють під російські пісні та наспівують їх. Серед композицій, які слухали гості, треки Сергія Жукова, соліста гурту «Руки вверх», який з 2017 року є в базі миротворець за незаконну концертну діяльність у Криму. З 2023-го він перебуває під санкціями РНБО за антиукраїнську діяльність. Артист також брав участь у концерті приєднання Криму у березні 2022 року. Лунали з колонок також і пісні одесита Стаса Костюшкіна, який у 2017-му виступав в окупованому Криму, чим порушив закон про перетин державного кордону України. Після повномасштабного вторгнення Костюшкін продовжив регулярно з'являтися в компанії Кіркорова та на російських телеканалах. А також можна було почути російського співака Андрія Губіна. У 2017-му артист взяв участь у пропагандистському проєкті «Прямий ефір» на телеканалі «Росія». Зараз він досі живе на Росії та мовчить про вторгнення РФ в Україну. На відео також видно, що значна частина відвідувачів – це чоловіки призовного віку. Нагадаємо, що напередодні мережею ширилося відео, на якому школярі з Рівненщини слухали російську музику на території ліцею. Тоді на порушників склали протоколи за статтею про адміністративні правопорушення, а саме дрібне хуліганство. Та повідомили, що за скоєне хлопцям загрожує штраф. Софія Фенко, телеканал НТА. Thank you.